Нове укриття з земляним насипом біля однієї з хмельницьких гімназій не розпізнаєш з повітря, кажуть працівниці приватної компанії, яка його будувала. А діткам ми зробили, щоб жили, вчилися дітки. Там травичка, тут трава посіяна. Так видно. Ці поминаю, входять дівчата. Так то. Це укриття протирадіаційне, розповів Суспільному директор фірми-підрядника Артем Мацьков. За його словами, стіни і прикриття тут зроблені із надміцного бетону. Їхня товщина – 40 сантиметрів. За словами Артема Мацькова, такі вимоги для укриття з листопада минулого року уже стандарт, згідно з державними будівельними нормами. Коли наші проєктанти його проєктували, вони закладали більше запаса міцності в несучій конструкції, і тут по розрахунках воно витримує навантаження більше, ніж протирадіаційне укриття. Укриття, розповідає, площею близько 600 квадратних метрів, майже 4 метри завглибшки, понад 2 метри над рівнем землі. Будівництво тривало 10 місяців, споруда повністю автономна. Тут передбачена автономна система електропостачання в вигляді генератора дизельного. Тут є запас води на 200 літрів, вентиляція, яку можна запускати вручну, якщо немає електроенергії. Передбачено пандус, виходи, входи для людей з обмеженими можливостями. За його словами, укриття розраховане на 540 чоловік, але може вмістити до 7 сотень. В укритті 42 ліжка для першокласників, стільці, кабінет медичної допомоги, 2 санвузли, 2 душові кабіни, денне освітлення і опалення. Wi-Fi сюди підвели і плануємо продовжувати частково десь якісь уроки все ж таки проводити. В свій час тут був тир, але він розвалився. Зі слів директорки гімназії Наталії Воронецької, у школі навчається 473 учні. Колектив – це 100 вчителів та технічних працівників, тобто помістяться всі в разі необхідності. Коли починалась війна, у нас було 670 майже учнів, і у нас була велика складність в тому, щоб розмістити всіх дітей. Ми навчалися в змішаному режимі, частина дітей очно, частина дистанційно. За її словами, гімназія використовувала під укриття підземний перехід, де було вогко і холодно, не було туалету або укриття в дитячому садку, яке було затісне. В цьому укритті можна буде облаштувати клас безпеки, проводити уроки і позакласні заняття, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, це перше завершене з 5 укриттів, будівництво яких розпочалося у 2023 році і які координує департамент освіти. Будівництво розпочиналося в жовтні, хтось в листопаді, хтось кінець вересня. Тобто всі майже однаково розпочиналися, але знову ж таки всі різні за масштабами, різні за проектами. Кошти на укриття в громаді беруть з міського бюджету, каже міський голова Олександр Семчишин. Загальна вартість такого укриття – понад 25 мільйонів гривень. Це кошти міського бюджету, кошти платників податків. Тут більше ніяких інших коштів немає, ніяких державних субвенцій немає. За його словами, крім цього, в громаді будують ще 8 укриттів і найближчими днями відкриють ще одне у віддаленому мікрорайоні міста. Їх буде достатньо, щоб забезпечити повноцінний, повний навчальний процес в усіх навчальних закладах нашої громади. За словами Ольги Кшановської, галузь освіти функціонує в очному форматі. Якщо заклад не має свого укриття, орендують у сусідніх будівлях. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельницький.